стіни з Мексикою не будем. Щойно зайнявши овальний кабінет, новий очільник Білого Дому одразу скасував кілька указів свого попередника. Як минув перший робочий день Джо Байдена і які гучні рішення вже ухвалив 46-й президент Америки, розкаже Дмитро Анопченко. Для нього це принципове. Скасувати не просто укази попередника, а політичний курс, який проводив Трамп. Мовляв, Америка стає іншою, і на неї знову можна розраховувати. Тому першими ж указами Байден повертає США до Всесвітньої організації охорони здоров'я, з якої штати вийшли за Трампа, до обов'язків із Паризької кліматичної угоди. А 45-й президент вважав глобальне потепління вигадкою. Байден також скасував міграційний бан свого попередника, заборону на в'їзд для громадян низькомусульманських країн. Байден передбачувано на 100 найближчих днів зробив обов'язковим носіння захисних медичних масок по всій Америці і на невизначений термін зробив їх обов'язковими для всіх державних установ. Зупинив будівництво стіни Трампа на кордоні з Мексикою, ну а ще ухвалив рішення, яке його команда анонсувала задовго до приходу нового американського лідера у Білий Дім. Це міграційна амністія. США призупиняють, знову ж таки, на 100 днів депортацію мігрантів. А головна ініціатива Байдена – легалізувати всіх нелегалів, які перебували в США станом на 1 січня цього року. Всім їм дозволять подати папери для отримання спеціального статусу. І з яким, якщо ти не скоїш злочини і платитимеш податки, через 5 років отримаєш грін-карту. А після цього через 3 роки, а не через 5, як зараз, можна буде отримати і громадянство. На відміну від інших указів, міграційна амністія має бути затверджена Конгресом. Потрібен закон. Але у демократів в Капітолії тепер більшість. Справа лише часу. Байден розпорядився не тільки не скасовувати візову лотерею, яку Трамп хотів з наступного року взагалі відмінити, але і збільшити кількість віз, які розігруватимуть до 80 тисяч на рік. Ну, це фактично грін-карти. І таким чином новий американський президент відкриває Америку для біженців, мігрантів, переселенців. І це рішення, безперечно, вітатиме більша частина Америки, але жорстко критикуватимуть ті, хто і досі за Трампа. Сьогодні на черзі коронавірусний пакет указів. Одразу 10. Для Байдена посилення карантину і прискорення вакцинації – особистий пріоритет. Тож він збільшить соціальне дистанціювання, що Трамп робив до нього вкрай неохоче, прискорить щеплення американців. Про те, щоб зробити його обов'язковим, мова поки не йде. Сироватки для самих американців недостатньо, але можна не сумніватися. Щойно необхідна кількість вакцини з'явиться у продажу, адміністрація Байдена ставитиме питання про, наприклад, необхідність щеплення для іноземців, які в'їжджають до країни. Також новий президент затвердив 30 виконуючих обов'язки міністрів замість людей Трампа. І це уперше в історії, дистанційно, тобто онлайн, прийняв присягу одразу кількох сотень співробітників своєї адміністрації. Маючи повний контроль за Конгресом, кадрові призначення для нової владної команди не проблема. Тут я маю пояснити. Якщо порівнювати із українськими реаліями, то Байден від учора в Америці має монобільшість. Тобто контролює не тільки уряд, але й обидві палати американського парламенту. Зазвичай за будь-якого президента, демократа чи республіканця, його політичні опоненти контролюють одну палату і таким чином мають сильну опозицію. У Байдена на найближчі 2 роки до наступних, до виборів в Конгрес, цього немає, і це дає йому можливість і укази підписувати стосами, і потрібні йому закони прийматимуть в турборежимі. Ну а що стосується України, дипломати кажуть про телефонний дзвінок з Києва, коротку розмову зі словами привітання протокольна служба вже внесла в графік нового президента. І прогнозують ймовірність візиту Байдена до Києва чи, скоріше, Зеленського до Вашингтона. Але новин щодо цього варто чекати не раніше кінця весни, коли нормалізується коронавірусна ситуація і спілкування політиків хоча б частково перестане бути віртуальним. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».